Доброго дня, на часі новини у студії Івана Дзівінська. Хвилиною мовчання та покладанням квітів у Вінниці відзначили 101-ту річницю Соборності України. На площі Європейській о 10-й годині зібрались вінничани та керівництво області. Присутні поклали квіти до меморіалу Слави, обеліску Небесній Сотні і героям АТО. Далі 200 студентів коледжу культури і мистецтв імені Леонтовича та Вінницького коледжу будівництва та архітектури вишукувались у формі карти України. Акцію назвали «Україна – це ми». Цьогоріч ми зобразили карту України, карту єдиної неподільної України разом з Донбасом, разом з Кримом. І зобразили її на нашій площі, на головній площі нашого міста. Нагадаю, цього дня 1919 року на Софіївській площі в Києві відбувся акт злуки Української Народної і Західноукраїнської Народної Республіки. Тоді грамоту Нацради зачитав посол Західноукраїнської Народної Республіки Лонгін Ценгельський, після чого передав її голові директорії Володимиру Вениченку. Ще одна акція до Дня Соборності у Вінниці відбудеться на Центральному мосту. Захід під назвою «Ланцюг єдності» організовує обласний осередок Нацкорпусу. Його очільник Андрій Вербецький каже, до акції можуть долучитись усі охочі. Початок о 17:30. Нагадаю, вперше у живий ланцюг українці стали 1990 року 21 січня. Протяжністю він був 800 кілометрів від Івано-Франківська до Києва. Тоді, за неофіційними даними, акція єднання згуртувала майже 5 мільйонів українців. Сортують пластик, папір та скло, а за гроші, виручені від утилізації сміття, купують канцтовари. Це про учнів першої та другої немирівських шкіл. А починалось усе зі збору батарей, як розповіла Суспільному вчителька біології першої школи Людмила Попенко. Чи до вподоби така практика школярам та як першокласники знають, що і куди кидати? Руслана Ткачук розкаже. Щоб скласти бутилку, потрібно відкрити кришку, потім її зжимаємо. Знову закручуємо, підходимо до контейнера, піднімаємо і викидаємо. Так старшокласники другої Немирівської школи навчають учнів молодших класів сортувати сміття за фракціями – окремо пластик, папір та скло. Роздільний збір відходів у школі запровадили 6 років тому. Почали з батарейок, каже вчителька біології Людмила Попенко. А вже на початку цього року у закладі встановили 2 комплекти контейнерів. Спочатку в нас стояв один бак в дворі школи. На сьогоднішній день на школі є 6 баків для сортування вже сміття у приміщенні. Ну, дітям це вигідно, зручно. До прикладу, папір учні здають на макулатуру, гроші витрачають на потреби класу чи школи. Востаннє назбирали на 3 тисячі гривень, додає Попенко. Аби сміття учні сортували та кидали у відповідний контейнер, за цим стежать самоврядці школи. Серед них – 10-класниця Анастасія Пилипенко. Діти добре з цим справляються, вони викидають сміття, вони його знають, як правильно розсортувати. В контейнер, на якому написано пластик, потрібно кидати пакети, пластикові речі і пластикові стаканчики. 3 контейнери для пластику, скла і паперу на початку року встановили і в першій школі. Тут сміття сортують із 2011 року, каже вчителька біології Леся Бондарчук. Усе почалося, додає, з проєкту «Відходи у доходи», який ініціювала тодішня учениця школи Яна Крупська. Сортувати сміття вчать з 1-го класу. Учні молодшої школи запам'ятовують контейнери за кольорами. У жовтий контейнер ми ставимо папір, а в голубий – пластик, а в чорний – стекло. Контейнери для роздільного збору сміття встановили також і у сільських школах району, зокрема в селі Медвежа, Гунька та Стрільченці. На це з бюджету Немирівської міської ОТГ витратили більше 80 тисяч гривень, каже головний інженер підприємства «Немирівкомунсервіс» Олександр Марущак. По їхній наповненості приїжджають працівники комунсервісу, ми забираємо його, на місці у нас на базі сортуємо по кольорах, пресується і відправляється далі на переробку.
У перспективі, додає Марущак, обладнати сітками для сортування сміттєві контейнери на вулицях міста, а також запровадити роздільний збір у бюджетних установах. Руслана Ткачук, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінничина. Це вся інформація на цю годину. Більше 18 вам розкаже Ірина Хоходра. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю лише гарних новин та вдалого дня. Побачимось.